не приступили до навчання 8 закладів загальної середньої освіти Гайворонського району, це більше 3 тисяч учнів. Продовжують не навчатися учні 1-4 класів Знам'янського району, це більше 1000 учнів. Також на канікулах перебувають, організували канікули у зв'язку з погодними умовами, зробили канікулярний час для учнів Олександрівського району вчора і сьогодні на 2 дні. Я думаю, що завтра з покращення погодних умов вони приступлять до навчання.